Салют, тобто! Ні. Не пускайте свого пацюка обсцикати мою доріжку. Не зважай, принце, він не знає, хто це робить. Ну, точно хтось із вас. Геть звідси. Сюди не можна заїжджати без дозволу. Гарного дня, сер. А інші не заїжджають на білих вантажівках. Що з вами коричневими не так? І не думайте, що я расист. Вибач, що я раніше їх не приніс. У нашому районі казна що робиться. Назад, назад. Ой-ой-ой. Ні, стоп. Та що ж ти? Дайте ключі. Привіт. Вітаю. Як вас звати? Отто. Отто? О-Т-Т-О. А мене Еббі. О-Т-Т-О. У мене нові сусіди. Бувайте. Чоловік телепень. Я принесла вам поїсти. Ясно. Ясно. Бувайте. Ви завжди такий ворожий. Неправда, я не ворожий. Ну, а як же? Кожне ваше слово, як теплі обійми. Привіт, тато! Підкинете мене. Я не маю прав. Досі немає водійських прав? Скільки вам років? Я не вмію. Щеплення і гальмо. Гальмо! Машина стала. Ударте! Гальмуйте! Лидно врізалась. Та нічого. Це... гібрид. Right. Як ти сюди заліз? Відчепися! Ні. Ти не окупуєш моє ліжко. Ви б не могли нам допомогти. Я не хочу. Я не впевнений. Це буде дуже весело. Ну, як пройшло? Він молодець. Погладьте себе по спинці. Я завів кота. Думаєте, все треба робити самому. Але знаєте що? Це нереально. Ото! Я Пепо! Привіт, Пепо! Показати фокус? Так! А дасте монетку? Що ви накоїли? Віддай мені! Це все той дурний клоун.